Вранці гортаю Фейсбук, дивлюся пост. Там якась жіночка пише: от мальфари передбачали, що Україну врятує жінка. От тепер ось Каміла, там наша, там і так далі. Відкриваю. Професор університету Тараса Шевченка. Ти думаєш, ребята, ви взагалі свої наукові ступені, вчені звання, ви як їх отримали? От ви як їх отримали? Мальфари вам уже стільки наобіцяли. І в травні зупинка війни попереднього року, попереднього року. І Путіна 100 разів хоронили, да? І Володимир прийде, всю Русь там врятує, да? Було таке, мальфари говорили про Володимира. Я все стримався, коли оце таке пускали в українські... Що там ще мальфари говорили? Що ще мальфари говорили? Це доктор наук Шевченко. Ну, ребята, ну ви ж з науковими ступенями, ну ви ж мої колеги, ну ви ж займаєте свої посади, держава вам платить кошти, надбавки, премії за те, щоб ви проявляли інтелект і робили аналіз. Замість того, щоб, ну не знаю, на кофейні гущі погадайте ще. І ну, тільки тоді приберіть, що ви доктор наук, професор, щоб воно не так розунувало. Ну це вже надто. Надто, коли доктор наук замість того, щоб робити аналіз, він приводить мальфара. Це капець. І знаєте, що саме цікаво? Що от Каміла може виграти і війна закінчиться? І ось цей доктор наук скаже, я ж казала. І ти нічого не доведеш таким людям. Ти просто їм нічого не доведеш. Вони навіть не розуміють, в чому проблема. Проблема в тому, я поясню вам, проблема в тому, що ми займаємось вгадуванням, передбаченнями, мальфарами, кофейними гущами, вірою і так далі. Але не аналізом, не вивченням суспільства, не вивченням ситуації, не наданням рекомендацій, не веденням блогів, де доктора наук будуть говорити, як може бути, виходячи з діючого аналізу. І може хтось із чиновників послухає, да перейде в стрічку і подивиться, а, це доктор наук, треба прислухатися. Як мінімум не буде просто, а, та, фігня якась. Оце зараз виглядає як фігня якась. Професор, доктор наук Тараса Шевченка пише про мальфарів. Оце точно виглядає як фігня якась. Ви не тим займаєтесь, шановні. Вам не за те платять. Про мальфара може написати жінка, яка на пенсії, яка читає кросворди там, там, я не знаю, там який там, зятєвий компот чи там ще що-небудь. А ви повинні займатися наукою, цифрами, аналізом. Мальфар. Цирк на дроті. Напишіть коментар.